Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Усі ми з вами дивимося телевізор, слухаємо радіо, читаємо газети, заходимо в інтернет, аби здобути якусь інформацію. Ну, раніше вважалося, що інформація і подача, інформування, я би так сказала, має бути неупередженою. І подавалася дещо така суха інформація. Але з часом все ж таки і певні опитування, і все ж таки певна дослідницька аудиторія все ж таки сформувала таке визначення, що інформаційний оцей контент має пройти через особистість автора. Тоді це зачепить. От, власне, мені здається, що от саме оця персоналізація засобів масової комунікації на сьогодні є найактуальнішою, особливо в професії сучасного журналіста. Звичайно, от та довіра до інтелекту, до харизми, до цінностей, вона підкупає. І глядач тоді хоче тебе слухати, він хоче тебе дивитися. І сьогодні, от у День журналіста, я запросила у студію людину, мені здається, що усі ці якості в неї є. Ну, будемо говорити, будемо розбиратися. Це Світлана Русіна, журналіст нашого каналу, я дуже рада її бачити. Добрий вечір. Вітаю, Наталю. Хоч трішки незвично, але приємно. Ні, я дійсно хотіла з тобою поговорити, поясню згодом чому. Але спершу, звичайно, і тебе, і усіх своїх колег хочеться привітати з Днем журналіста. Ну, сьогодні дуже багато звучало різних побажань, але я хочу, щоб ми дійсно якось йшли постійно до того саморозвитку і самовдосконалення. Мені здається, що цим і цікава наша професія. Вона просто примушує і заохочує нас постійно навчатися. От я саме цьому, щоб от не губити отой смак до пізнання чогось нового завжди. Оце я хочу побажати і колегам, і Світлані у студії. Дякую, Наталю. Дійсно, журналіст – це така професія, яка тримає завжди в тонусі. Угу, це сьогодні точно. Ти лікар, завтра ти МНСник, післязавтра ти ще хтось. Тобто... І оця допитливість, вона просто тримає, от як фундамент якийсь певний. Я, в принципі, от чого тебе запросила? Бо ну, це не є секретом, знаю тебе, ну, якщо не з маличку, то років з 10, та завдяки батьку твому, знаю, бачила, дивилася, часом слухала, як ти розвивалася, як особистість, і вже зараз маю вже ну, більше десятка років, 15, спостерігати, як ти розвиваєшся як журналіст. Мені дуже цікаво зараз те, що ти робиш, і те, на який рівень ти вийшла. Ти вийшла на дуже цікаву штуку, і от саме те, про що я казала, да, персоналізація – це аналітичний жанр, художній жанр, це особливо тут важливо. Зараз ти займаєшся саме аналітичним жанром. Це дуже складний жанр, як на мене, тому що потрібно мати певний досвід і професійний, і певний досвід життєвий. Чим він тобі цікавий, як ти туди от поринула? І мені здається, що ти є от тим хробачком, який постійно щось, знаєш, десь під землю, десь щось здобути. Чим він тобі цікавий? Ну, спочатку, перед тим, як прийти до аналітичного жанру, я багато років працювала суто в інформаційному. Це був той етап, який мусить кожен пройти. Аналітичний жанр цікавий саме тим, що там є позиція. Тому що саме через позицію, як от ви правильно помітили, журналіста люблять, журналіста знають. Аналітика – це завжди бажання журналіста докопатися до правди. А правда – це і є те, заради чого будь-який журналіст має працювати. Тому що ну, багато є таких думок, якою має бути журналістика, яким має бути сюжет. Кажуть, актуальним, цікавим, корисним, гострим, якийсь там екшен може бути. Але насправді найперше, що має бути – правдивість. Це правдивість. Це правдивість, тому що, як казала російський журналіст Ніна Звєрєва, яка… Ну, можна сказати, собаку з'їла в інформаційній журналістиці, журналіст перестає, власне, бути журналістом, коли він бреше. І варто лише один раз брехати, як ти вже втратиш свою репутацію. Ну, як би там не казали, ми дійсно з тобою, у нас така професія, що ми формуємо думку суспільства і довіра до телебачення дуже велика, насправді. Чому один обирає для себе той канал, інший той канал, та? Чому один обирає для себе того журналіста? Тому що він довіряє цьому журналісту або цьому каналу. От. Тому дійсно професія дуже важлива. І, не так давно ти зробила таку певну аналітичну програму про владу від Бога, та, про земельний той дерибан і так далі. Давай ми фрагмент подивимося, та, і потім продовжимо Окей. разом. Угу.
Любіть свою батьківщину не тому, що вона велика, а тому, що вона своя, казав філософ Сенека. Якщо зважати на цей вислів, то у одного з попередників Василя Ядухи приводів любити свою батьківщину більше, ніж у інших краян. Під час свого перебування при владі одіозний губернатор, використовуючи хитромудрі схеми, примудрився стати масштабним землевласником, прибравши до рук декілька тисяч гектарів землі на Хмельниччині. Ніхто не відсидівся, не пропив і не проспав. А для Хмельниччини намагаємося, для людей наших, в першу чергу, те, що стосується людей, зробити добрі справи. Це лише одна з губернаторських ділянок. Поблизу кладовища у селі Шаровечка, одразу біля дороги на Волочиськ. Власне, майже всі його володіння знаходяться у таких козирних місцях. Та майже всі сконцентровані у Хмельницькому районі, поблизу обласного центру. Керівники розграбували десятки тисяч земель. Ми говоримо з тобою про аналітичну журналістику та і аналітику як жанр. Зазвичай це негативні явища. Тобто журналіст поринає у певні такі негативні речі і знаходить, от, як ти кажеш, хоча б там цю правду, щоб її та витягнути на поверхню. Скажи мені, будь ласка, чи не боїшся ти братися за такі матеріали, чи не було у тебе такого звинувачення, що ти там куплений журналіст, тому що на сьогодні це розповсюджене явище насправді, так? І взагалі, як тобі з такими матеріалами працюється? Чи вважаєш ти себе незалежним журналістом? Та я обожнюю взагалі такі матеріали, тому що вони мені дають такий поштовх для подальшого зростання, а не зростаючи, не можна розвиватися в професії. Це про що ми з тобою говорили? Кожного разу, щоразу, беручись до таких матеріалів, є така думка, не зможу. Тому що дійсно матеріал... Є, цей острах? Є. Постійно є такий острах, особливо, коли доводиться працювати з документами, з різними там реєстрами. І... Ну, насправді, це дуже трудомісткий, дійсно, напрямок. І він, насправді, дуже втомлює, дійсно. Але коли в процесі вже ти перетнув половину, тобі вже приємно стає від того, що ти нарешті... Наступає той азарт професійний. Але в випадку цієї передачі, власне, це був перший такий досвід серйозний. Складно було тим, що ніхто не хотів говорити. Це така складна тема, тобто всі розуміють, що воно так було, а всі розуміють, всі що знають. В цій такій масштабній махінації були замішані дуже багато людей. Дуже багато посадовців і непосадовців. І ми розуміли, що так, є така земля, вона була сконцентрована, вона різними там способами передавалася з рук в руки і зрештою концентрувалася в однієї людини, але говорити ніхто не хотів. Тому, ну, власне, ми стикнулися з такою проблемою, що ми виїжджали в поле, ми знали, що тут ця земля, але... спікера не було, тоді доводилося просто ставати посеред поля і казати, от десь тут є така земля. Але це підтверджено абсолютно, ці факти. І це була, як то кажуть, у нас інсайдерська інформація, але з перевірених джерел, на які ми не стидалися посилатися, хоча ми їх і не називали. Добре, що таке незалежна людина для тебе і взагалі чи вважаєш ти себе незалежною людиною? Незалежна людина – це велика, взагалі, незалежність для людини. Це велика приємність і велике випробування. І велика розкіш. І цю розкіш, на жаль, собі дозволити може мало хто. Мало хто, тому що в будь-якому місті, особливо в провінційному, ти пов'язаний різними зв'язками з різними людьми, і завжди є хтось, від кого ти залежиш, але або гіпотетично можеш бути залежним, і завжди така думка є. А раптом він мені ще коли знадобиться, а я тут у сюжеті зараз на нього не їду. Але я намагаюся бути поза спільнотами, будь-якими, громадськими, релігійними. Я завжди сама по собі. Як кажуть Ошу, особистість вона завжди трошки самотня. В цьому плані ось ця самотність, вона допомагає в професії дуже сильно. Мені це в тобі подобається насправді. Тому що це допомагає тобі творити. Хоча, до речі, журналістика, от кажуть, творча робота. Але особливо ті, хто от, зараз, можливо, нас дивляться початківці, які хотіли би бути журналістами, вони повинні знати про це, що насправді це рутинна робота, насправді це конвеєр. Як от в тобі, хоч ти працюєш дійсно в інформаційному напрямку, все ж таки вдається, тому що ти людина творча, я це знаю точно, вдається поєднувати отой творчий напрямок і оцей конвеєр.
Я дійшла насправді до висновку, що талант, якась там наснага – це лише дуже невеличкий відсоток роботи. Все решту – це праця. Ну, журналіст має бути готовим працювати без наснаги, насправді. Насправді нема такого. От приходять часто, там інколи стажери і кажуть, а я не можу про це писати, тому що це не цікава тема. Так от, я завжди в таких випадках кажу, не існує, немає нецікавих тем. Є просто небажання, невміння. І недосвідченість. Описати. І взагалі, насправді, коли от молодих часто запитують, чому ви прийшли в журналістику, вони відповідають, тому що я хочу бути правдолюбом, докопатися до правди, це дійсно так, але насправді перше, що має бути, перше, що тримає, це цікавість. От якщо тобі цікаво, то ти будеш в цій професії. І не байдужість, Свята, тому що дійсно, знаєш, якщо, ну часом ми ж з тобою знаємо, та, бувають такі теми, бувають такі гості, які не є тобі близькими, ну чогось так формується, що от певний напрямок, він тобі найближчий, та? От, але якщо ти вже за це берешся, то ти дійсно робиш усе, або закохатися в цього свого гостя, та? Або навпаки, якесь там своє ставлення конкретне вже виправити в ході підготовки. Тобто не завжди буває, що ми робимо те, що нам цікаво, але те, що ми маємо зробити, це професійно, якісно, це однозначно. Журналістика прийшла до тебе, чи ти до неї? Цікаве таке питання, на яке однозначної відповіді точно я не знайду. Ну, базова освіта у тебе педагогічна. В мене педагогічна освіта, але вже на четвертому курсі я знала, напевно, що вчителем я не буду. Хоча я і пропрацювала один рік вчителем в НВК номер 10. Пішла з власної волі, тому що мені запропонували роботу в газеті, для якої я писала перед тим декілька років статті. Ти почала писати десь з третього курсу, мені здається. З третього курсу така була газета «Теленавігатор». Це були статті про різних цікавих особистостей. Першим став Павло Нечитайло, археолог і музикант, співак. Пропала грамота. Так, пропала грамота. З Кам'янця-Подільського. З Кам'янця-Подільського, який є моїм особистим знайомим, це одногрупник моєї дуже гарної подруги. І ти вирішила, тобто, з першу спробу пора, власне, зробити такий портрет та людини, написати статтю? Ну, він був, насправді, дуже неординарною, чому був? І є, насправді, дуже неординарною особистістю. І я завжди запам'ятаю той момент, коли його побачила вперше. Це, мене навіть стаття так і називалася, людина в червоній шапочці, яка не стидається бути самим собою, що велика рідкість, насправді. Ну, ми дивись, ми кожен прийшов у цей світ вже відповідно навіть з якимись своїми рисами характеру. От як би людину там не виховували, а все одно вона вже має якісь сталі такі, навіть коли приходить, і за своїми талантами, та? З часом це формується такий певний світогляд. От мені, ну, знаючи знову ж таки тебе і твою сім'ю, мені здавалося, що ти більше все ж таки зорієнтована на мистецький напрямок, можливо, там педагогічний напрямок, от щось таке. І була дуже здивована, коли свого часу ти пішла саме в кримінальну журналістику. І у тебе це дуже добре виходило, до речі. Це насправді була випадковість, тому що тоді якраз так склалося, що вони готові були брати статті. Будь-які, будь-про що. Головне, щоб було гостро, про щось таке, якісь неподобства. Світ, вони це хто? Вони це ті, хто утримував цю газету, тому що газета була приватна, це була російськомовна газета. Я дуже довго працювала саме в російськомовній газеті, тому що я насправді є вчителем російської мови, зарубіжної літератури англійської мови. Російська мова – це якби моя перша, я не соромлюся в цьому зізнатися, але моя мрія – осягнути українську настільки добре, як я знаю російську. Я багато зараз читаю саме українською мовою, бо вона прекрасна, реально прекрасна, милозвучна і найкраща в світі, як на мене. Ну, наш такий вечір сьогодні, дійсно, він присвячений Дню журналіста, і у мене в студії журналіст, якого я поважаю як колегу, і хочу нашим глядачам запропонувати зараз теж подивитися фрагмент з одного також резонансного матеріалу, це «Цигани на сміттєзвалищі Хмельницькому», а Свята Русіна була автором цього сюжету. Музика.
Це містечко не позначене на жодній карті, але тутешні мешканці вважають його справжнім клондайком, бо тут вони можуть знайти тимчасову роботу та прихисток. Закарпатські роми облюбували це місце ще 10 років тому. Живуть у саморобних хишках, сортують сміття на полігоні. Найкращі знахідки – речі з металу. Ілля з Мукачево намагався заробляти і в інших регіонах України. Проте саме на Хмельницькому сміттєзвалищі заробітки виявилися найкращими. Я був в Одесі, в Херсоні. Кидали нас, розумієте? А як кидали? Ну, я їздив з жінкою на уборку, на черешні, на все. Заработав, блин, там 24 тысячи. Не дали нам, только 600 гривен на дорогу все. Цікавий дуже матеріал. Знахідка для журналіста, як на мене. Що пригадується, чи одразу пішли ці люди на контакт взагалі? Цигани – це така закрита досить спільнота з жорсткою ієрархією. І підкрадалася я до них давно, насправді, з 2011 року. Тоді з'явився перший сюжет про циган, до Дня циган. Ми абсолютно випадково тоді натрапили на циганку, яка живе поблизу продуктового ринку. Вдруге ми спробували зняти сюжет на тому ж таки сміттєзвалищі, але не зовсім у нас вийшло через, знову ж таки, ту саму жорстку ієрархію. Бригадір сказав – нельзя. Ну, не можна. Ми тоді відловили хлопця там біля кущі. Підкралися, відловили. Так, він був там новенький, насправді там постійно йде ротація, і він ще не знав тамтешніх. Може, це було трошки з нашого боку нечесно, але… Ну, ми так хотіли дійсно дотакнутися до цього життя. Це класно, що ви це зробили і що ви змогли дійсно таку можливість. А в той раз ми домовилися заздалегідь. Два тижні тривали перемовини, і нарешті вони нас підпустили, тому що, ну, напевно, вони зрозуміли, що ми не відчепимося. А що вразило найбільше світ? Найбільше вразило… Чи заходили ти туди до них, домівки взагалі? Так, вони мене запрошували в свою хижку. В них там досить все облаштовано, як на мене, пристойно для людей, які живуть на сміттєзвалищі. Мені багато казали, що, ну, що це за неподобство, таке, це цигани, вони брудні. Ну, я нормально ставлюся до цього. Я взагалі люблю людей. Від початку люблю будь-яких людей. Для мене не важливо, хто переді мною посадовець або двірник. Мені важливо було, щоб вони мені повірили, тому я нічого не вдавала. Я була такою, як я є, простою. Вони це побачили, вони досить приязно зі мною розмовляли, вони зізналися, чому вони саме тут працюють, тому що, як виявилося, на сміттєзвалищі на Хмельницькому найкраще. А там йде певне сортування, та сортування, причому це така робота важка, на яку українці не погоджуються, не хочуть. Це робота клята. Тобто це скоріше навіть не табір, який там постійно знаходиться, а скоріше це робота по найму. Тобто, якщо я правильно зрозуміла. Так, вони працюють на підприємця. Не знаю, офіційно, неофіційно, але це не ті цигани, котрі жебракують, обманюють. Це люди, які своєю працею важкою здобувають собі на шматок хліба і досить непогано вони заробляють. Інша справа, що вони в таких умовах живуть. І там, в Мукачеві, і тут, в Хмельницькому, вони можуть жити так, тому що для нашої нації української все ж таки непритаманно жити настільки в таких суворих умовах. Дивися, знайти свій почерк, от одні кажуть, да, ой, важко знайти свій почерк журналістиці, стільки людей, от я навіть слухала інтерв'ю дуже з відомим журналістом, який казав, що на початках я взагалі мавпував, тобто копіював там відомих журналістів, там Нівзорова, там Мовчанова, можна пригадувати дуже багато, та їхню манеру, навіть їхні якісь жести і так далі. Для мене, мені здається, що знайти власний почерк не складно. Дійсно потрібно бути собою, як я це називаю, та? Бути собою, бути особистістю. Чи доводилося тобі, знову ж таки, звертати увагу на когось, брати якісь кальки, мати для себе якісь певні авторитети і саме начитувати так, поводитися так і так далі. Тому що дуже часом багато дівчат, початківців роблять такі речі, ну просто які дійсно смішно. От. Тому що вони мавпують. От. Як з цим? Як оцей почерк свій власний, стиль власний, як у тебе? В мене насправді немає таких авторитетів, ікон, на які би я молилася. Мені подобаються деякі ведучі загальнонаціональних каналів, це і Алла Мазур, і Євгенія Добровольська, так, якщо я не помиляюся. Свого часу подобався Познер,
Це людина, яка дуже багато зробила в журналістиці. Власне, ті, що називають китами журналістики. Китами, так. Власне, от з книги Ніни Звєрєвої, яка була ученицею Познера, в мене почався дуже серйозний етап переосмислення взагалі в журналістиці. Прочитавши книгу, я зрозуміла взагалі, що я нічого до того моменту не вміла, хоча працювала вже декілька років. З тутешніх журналістів, чи є авторитети, є люди, якими я захоплююся щиро, які мені подобаються, їх стиль. Причому це не тільки тележурналісти, але й журналісти газетярі. Так, газетярі і журналісти інтернет-видань. Я не знаю, чи доцільно буде їх перераховувати, тому що я когось, якщо забуду, раптом. А от мені цікава все ж таки критика. До кого ти дослухаєшся? Хто є першим твоїм критиканом? І наскільки це конструктивно для тебе? Наскільки це дає тобі якісь дійсно певний поштовх? Не буде, напевно, ні для кого секретом, що я дуже сильно дослухаюся до свого тата. Він критикує не стільки з журналістської точки зору, скільки з такого боку начитки, то, що називається начитка в нас журналістів, а там BBC-шники називають voice-over, тобто голос на. Я думаю, що багато провінційних журналістів потрапляли от саме в цю пастку. Вони прекрасно бачать матеріал, прекрасно його пишуть. Але коли доходить до моменту подачі, то все спускається, грубо кажучи, в унітаз. Знаєш, чому? Мені здається того, що вони читають. А потрібно розповісти. От саме про це він мені завжди каже. Оцей друкований текст потрібно розповісти. Да, тими словами, які там надруковані, але розповісти. Ну це вже такі тонкощі, які дійсно треба їм підказати, вчитися, і все буде нормально. Знову ж таки, один із таких цікавих матеріалів, яких ти робила минулого року, до будівничої незалежності про Михайла Чекмана. Також хочу показати фрагмент, і розмова наша триватиме далі. Історію, вигляд та репутацію міста створюють люди, а надто ті, кому небайдужа доля цього міста, ті, хто хоче і може створювати щось нове, не втрачаючи при цьому вже здобуте. Сьогодні говоримо про колишнього хмельницького міського голову Михайла Чекмана, котрий керував обласним центром понад 10 років. А чого мені б хотілося, те, мабуть, кожній людині у нас в Україні хотілося б, щоб ми вже перестали падати. Щоб ми вже накінець зупинили падіння. Це молодший на 12 років брат Михайла Чекмана – Володимир. Невеличка батьківська хата у селі Чанків Дунаєвецького району. Саме тут минуло дитинство найстаршого з дітей Михайла Чекмана, його молодшого брата та ще двох сестер. Саме сюди приїздив хмельницький мер відпочити від роботи. Дома приїздив, ніколи про роботу взагалі не мав. Ніколи не було якесь косу, щось копав, різав, щось ходив, щось. За роботу ніколи. Він приїжджав сюди просто там щось поробити таке фізичне. У той останній день Михайло Чекман теж відпочивав з сім'єю та друзями у Кам'янець-Подільському районі на Дністрі. Це дорога на Бакоту, поблизу села Грушки. Саме тут 21 липня 2002 року сталася ДТП, яка забрала життя Михайла Чекмана та його дружини Галини. Насправді такий, знаєш, цільний матеріал, і він нікого не залишив байдужим. На жаль, поговорити саме про цей матеріал ми вже з тобою не зможемо, але дякую тобі, в принципі, і за таку роботу. Знаєш, я от помітила в Фейсбуці, що ти робиш такі перші спроби формування якогось свого власного блоку. От, і хочу на цьому от напрямку побажати тобі дійсно успіхів, тому що те, про що ти пишеш, те, як ти це подаєш, ти чіпляєш і спонукаєш дійсно до якогось певного диспуту і до якогось певного висловлювання власних думок. От. Мені ще дуже цікаво, знаєш, ти ведеш здоровий спосіб життя. Що це для тебе означає? От буквально 3-4 напрямки назви. Так, 3-4 точно не вийде, тому що мій здоровий спосіб життя триває вже багато років. Я до нього прийшла після 30. Мабуть, той етап, який був нездоровим, теж треба було пройти. Мені просто по життю дуже щастить на людей, на потрібних людей, на тих людей, які змінюють моє життя в правильному напрямку. Я дуже їм вдячна. Здоровий спосіб життя – це
ну, багато хто знає, це те, що я не вживаю алкоголь більше 4,5 роки. Не палю і не курю, правильно. Інколи бігаю, зараз вздовж Прибузької. Намагаєшся сісти на шпагат, я це знаю. Я так, я колись сідала, коли балетом займалася свого часу. Ще, що я роблю? Знаєш, ще от наостанок просто програми. Мені цікаво запитати тебе, чи твої діти, у тебе син, ти прекрасна мама, ти настільки їх захищаєш завжди і в усьому. У тебе син, у тебе донька, вони граються в журналістику? Взагалі, от вони журналісти вдома чи ні? Донька грається, в неї таке парадоксальне мислення, вона дуже вловлює якісь деталі. Вона йде по вулиці і завжди запитує, а чому Шевченко такий сумний? А хто живе під землею? А журналісти тому, що журнали роздаєш? Ну і таке всяке інше. Я намагаюся записувати ці всі приколи, тому що потім буде що згадати. Я тобі дуже дякую за участь у програмі і за таку щиру відверту розмову. І рада, що вечір під абажуром у професійне свято ми провели з тобою. І я вважаю, що найкращі твої сюжети, найкращі твої програми, вони ще попереду. Дякую, я теж на це сподіваюся дуже. Так і буде, побачиш. Дякую нашим глядачам, ви дивились програму «Під абажуром». Ще раз вітаю усіх своїх колег з Днем журналіста і побачимося завтра «Під абажуром».